Морковь нарезаю на шматочки. Курагу попередньо замочила у воді на 1 годину. Додаю також курагу до моркви. Білки відділяю від жовтків і жовтки додаю до наших інгредієнтів. Окремо подрібнюю горішки. Блендером перебиваю суміш. Додаю чайну ложку розпушувача. Та додаю горіхи. Збиваю білки в піну. Обережно все з'єдную, перемішуючи. Форму застеляю пергаментом і викладаю на шафіску. Час приготування залежить від товщини тіста. Я випікала 25 хвилин. Якщо у вас форма ширша, ви можете випікати 15 хвилин. Вершковий сир я перебиваю з ягодами і бананом. Таким чином у мене буде крем. Прикрашати можна ягодами, фруктами. Формую маленький тортик. Коржики у нас виходять м'якими. Змащую кремом. З цього об'єму виходить два малесеньких тортика, або один торт побільше. Смачного вам і вашим діткам!